Дійсно, в цій справі є набагато більше питань, ніж відповідей. І питання перше, і, ну, скажімо так, найбільш важливе, чи ми взагалі коли-небудь дізнаємося, хто насправді вбив, якщо вбив цей Паршов, то хто був цей Паршов і так далі. Тому що насправді це є демонстрацією зухвалості. Я тут погоджуюсь з колегами. І те, що говорив Гончаренко щодо того, що це не ключовий свідок, а якби вбили простого киянина, чи там би був генпрокурор і Грицак на місці злочину? Не думаю. Тепер щодо того, ким був сам Паршов, так званий, якого вже оголосили кілером. Ми сьогодні читаємо вже журналістів-розслідувачів, що на нього було з 2011 року зареєстровані фірми, які задіяні в конверт-центрі, які використовували схеми обналу там, через скретч-карти і так далі. І виникає питання, а чим займалися правоохоронні органи? Він був оголошений в розшук з 2011 року. Де податкова міліція? Як людина, яка була в розшуку, була прийнята взагалі до складу батальйону добровольчого, який увійшов в склад Нацгвардії? Чим займається правоохоронна система держави? Ну, говорити на Путіна, що це агент ФСБ, це Путін і так далі, і так далі. Це дуже зручно стало для українських правоохоронців і топ-посадовців. А хто ж це? Насправді це вирок їм. За 3 роки вони всі речі, які в державі стаються, вони списують на Путіна. І тут вже згадувала Антона Геращенко. Всі ми знаємо, що близько місяця тому СБУ прозвітувало, що вони відвернули замах на нього. Ну якщо ця людина, цей народний депутат Госдуми був таким важливим свідком в справі Януковича, то чому по Геращенку відвернули замах, а по ньому не відвернули? Інше питання задають нам сьогодні люди. А з яких таких підстав він отримав громадянство України так скоропостижно? Він тільки в кінці 16-го року приїхав, вже в лютому 17-го в нього було громадянство України.